Тож до Херсону переходимо. Пам'ятаємо, що напередодні міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу, він наказав командувачу війни проти України Сергію Суровікіну відвести окупаційні підрозділи на лівий берег Херсонщини. Власне, після цієї заяви послідувало дуже багато коментарів із українського боку і від наших партнерів. Скажу про реакцію президента, нагадаю, точніше, нашого президента Володимира Зеленського. Він сказав, що ворог не робить нам подарунків, не робить жестів доброї волі, ми все це виборюємо. Це була пряма цитата президента Зеленського. Що ж нині відбувається на Херсонщині? Зараз буду питати в свого гостя. Це Олег Батурін, журналіст із Каховки. Він виходить на прямий зв'язок зі студією. Добрий день, слава Україні! Героям слава, добрий день. Сьогодні зранку були повідомлення про те від українського генштабу, що окупанти припинили так звану евакуацію серед цивільних. Ви можете підтвердити цю інформацію і поясніть, будь ласка, от що нині відбувається на правобережній Херсонщині після заяв Шойгу про виведення військ із правобережної частини області? Дійсно, окупанти не тільки заявили, а й фактично припинили евакуацію цивільного населення з правобережної частини Херсонщини. Також останніми днями окупанти підірвали досить багато мостів. Буквально вчора, десь за моїми підрахунками, 4 чи 5 чи 6 мостів було підірвано. Це біля Тягинки, Дар'ївка та інші населені пункти. Тобто, і про замінування, активне замінування територій також повідомляють. Що ви знаєте з цього приводу? Так, це правда. Мінуються критичні об'єкти критичної інфраструктури, це трансформаторні підстанції, люди самі про це повідомляють, і місцеві жителі, наприклад, одного з сіл Херсонського району розповіли про те, що чули, як окупанти розмовляли один з одним і говорили, що в разі наступу або підходу Збройних сил України ці підстанції будуть підірвані. Також окупанти познищували вишки мобільного зв'язку, ретрансляційні вежі, які знаходяться на правобережжі. Через це правий берег залишився без мобільного зв'язку, без інтернету і величезні проблеми зі світлом. Тобто люди вже, ну, в тому ж Херсоні, наприклад, мої знайомі вже десь п'ятий чи шостий день залишаються просто без електроенергії. В людей немає засобів для життя, можна так сказати, немає, по суті, електрики, немає води і немає змоги дізнаватися правду про те, що відбувається. Ось так. Так, так. В деяких магазинах є генератори, власники їх дозволяють людям заряджати свої гаджети, щоб можна було хоч якось зв'язуватися з зовнішнім світом, бо іноді проривається мобільний зв'язок, тобто не можна говорити про те, що, ну, повністю регіон відрізаний від зв'язку, але це, звісно, ну, майже, ну, це на межі, тобто зв'язку практично немає. І вкрай важка ситуація на лівому березі. В принципі, там так само відрізаний фактично зараз мобільний зв'язок. Це населені пункти, які розташовані в береговій зоні на лівобережжі. Там зараз окупанти продовжують активно людей примушувати до евакуації. І там так само, як і на правому березі, вже виникли проблеми з постачанням продуктів. Фактично в магазинах, у віджатих росіянами магазинах крупних торговельних мереж, які вони потім з помпою повідкривали, там фактично порожні полиці. Люди, що на правому березі, що на лівому березі, мають можливість щось придбати, якісь продукти собі або якісь речі фактично або на ринку, стихійні ринки, маленькі магазинчики. Це єдине, що хоч якось ще працює зараз. Розраховуються гривнями чи рублями, тому що були повідомлення про шалене знецінення рублів, просто як папірці ходиться місцева валюта, так би мовити, розкажіть. Так, це правда. І навіть на лівому березі, в місті Каховка, наприклад, Нова Каховка, були приклади, коли місцеві
продавці відмовлялися приймати рублі, росіяни потім запроваджували якісь санкції до власників цих магазинів. От рублі, зрештою, ходять, але вони користуються дуже невеликим попитом. От головна ж проблема, загальна проблема, що для правого берега, що для лівого берега, пов'язана з тим, що у людей зараз вкрай мало грошей фізично, бо навіть ті, хто отримував так звані гуманітарні або матеріальні виплати, так звані пенсії від росіян, вони давно їх не отримують. Кілька місяців вже люди сидять без цих подачок. От і у людей дійсно дуже-дуже мало зараз, дуже обмежені фінансові ресурси. А як взагалі поводяться окупанти і колаборанти? Ще весь минулий тиждень ми говорили про те, що дуже активно виїжджають вони із правобережної частини Херсонщини. Можливо, хтось залишився? І що з ними відбувається зараз? Що відомо? Так, окупанти фактично з самого початку наближення Збройних сил України на правому березі, але і на лівому березі вони так само там почувалися вкрай некомфортно і почали тікати світ за очі. Я знаю, що навіть такі населені пункти лівобережжя, навіть Велика Лепетиха, Каховка, частина колаборантів повтікала. Звісно, що не всі. Якщо брати правий берег, то не всім колаборантам вдалося втекти. Частину зрадників самі окупанти не пропустили навіть до Криму, і вони були змушені повернутися до своїх населених пунктів, зокрема Новорайська громада Береславського району, села Червоний Маяк, Новорайськ та інші. А якщо взяти, наприклад, приміром Дар'ївську громаду Херсонського району, то в цій громаді найбільша кількість колаборантів виявилася в селі Микільське. Там практично там всі абсолютно співробітники старостату перейшли на бік ворога. Переважна більшість працівників, включаючи керівництво місцевого ліцею, точніше школи і дитячого садочку. І за інформацією місцевих жителів, вони в переважній більшості залишилися там у селі. Навіть переповідають, що говорить зараз колаборант староста. Він говорить про те, що він сам вирішив не виїжджати, залишитися в селі, бо мене все одно вб'ють. Що росіяни мене вб'ють, що наші мене вб'ють. То нехай краще вб'ють мене наші. Ну, це така цитата. Оптимістична позиція, іронізую я зараз. Наші не вб'ють, наші діятимуть за законом, але те, що його судитимуть, ну, напевно, це трапиться. І так ми перейшли поступово до ще однієї мега обговорюваної події, і це версія про смерть колаборанта Стремоусова. Що про це кажуть у Херсоні і чи вірять у такий перебіг подій? Особисто я вірю в те, що Стремоусова все-таки прибрали, і дуже багато інформацію, яку оприлюднюють самі пропагандисти своїх ЗМІ, в принципі, підтверджують, скоріше підтверджують цю тезу. От були питання з приводу того, що як сталося це вбивство, оскільки окупанти спочатку розповідали, що нібито якась вантажівка його збила. Але, зрештою, десь там була інформація на одному з їхніх ресурсів, що збила все-таки військова техніка. І я дуже добре пам'ятаю, я сам бачив і сам ледь не став жертвою цих колон російської техніки, яка на величезній швидкості гасає по дорогам Херсонщини, що це, звісно, ну дуже насправді легко стати жертвою цих пресувань, якщо вчасно не відсунутися в бік. От, але і багато жителів Херсонщини, і я схиляємося до того, що це не була випадковість. Тобто окупанти це виставляють як випадкова ДТП, випадкова смерть, але нічого випадкового на цьому світі немає, тим більше на лінії.
Ну, а смерть Стримоусова, якщо вона, звісно, сталася, як спеціально, там, як спеціально створена операція від ФСБ Росії, такий варіант також розглядається. Що скажете з цього приводу? Звісно. Ми вже неодноразово стикалися з подібними спецопераціями, з інсценованими смертями. Зрештою, і тут не виключена такий самий сценарій. Зрештою, нам не показували тіло загиблого. Але принаймні анонсували похорон, який завтра вони обіцяють провести в окупованому Криму. Можливо, там після цього ми зможемо дізнатися щось більше про це. Ну, знаєте, занадто багато інформації щодо і похорон, і навіть Путін йому посмертно там якийсь орден вручив, указ там підписав. То головне те, що, скоріш за все, його навіть самі окупанти списали вже з усіх рахунків. Ого, слухайте, чекатимемо на завтрашній день, що покаже похорон, дійсно, і чи дійсно та людина буде схожа на Стримоусова, дійсно будемо чекати. А давайте ще про місцевих мешканців Херсонщини поговоримо, тих людей, які залишилися на Херсонщині під час окупації, які настрої панують серед них. Зараз не говорю про колаборантів і про тих, хто чекає, що їх обов'язково хтось вб'є, чи не свої. От нормальні люди, насправді там є такі фермери залишалися, які просто не могли і не хотіли там господарство своє залишати, і свій бізнес. І ще багато-багато людей, які вирішили вижити попри все. От що думають вони, що кажуть вони, які настрої серед них панують? Якщо одним словом спробувати характеризувати настрої або що зараз відчувають люди на окупованій території, то це скоріше відчай. Звісно, люди відчайдушно чекають на звільнення, чекають наших хлопців, але їм надзвичайно важко, особливо в умовах відсутності зв'язку, відсутності якоїсь інформації про те, що відбувається навколо, тотальний пресинг і терор окупантів продовжується. Зараз дуже масово відбувається на лівому березі російські військові просто викидають людей на вулицю, заселяються в їхні будинки, відбирають майно, навіть не дозволяють взяти з собою хоча б частину якогось одягу чи взуття. От і, як кажуть місцеві жителі, російські військові просто таки, ну, ніби розчиняються серед них. Є повідомлення, що переодягаються російські військові у цивільне, наприклад, так, і як так, потім їх шукати, велике запитання. Це правда, це носить такий масовий характер. От місцеві жителі кажуть, що їх настільки багато, і що вони як ніби розчиняються в такому повітрі, перевдягаючись в цивільне і там то в шаховому порядку намагаються десь розселятися в якісь будинки, щоб не було такого скупчення їх в одних місцях, щоб не стати жертвою прильотів від наших збройних сил. От їх надзвичайно величезна кількість зараз по всьому лівобережжю. І навіть ті населені пункти, де місцеві жителі говорили, що у нас дуже спокійно, ми сподіваємося, що і подальшому буде спокійно, що ми не побачимо такої кількості військових, то там зараз теж ситуація дуже-дуже напружена, дуже важка. Це такі населені пункти, як Новотроїцьке Генічеського району, Чаплинка Каховського району, їх там просто величезна кількість. Я вже мовчу про Каховка, Нова Каховка. Більше того, зараз, знаєте, останнім часом самі окупанти розганяють таку лякалку серед місцевих жителів, що от буквально через 2-3 дні щось таке станеться, щось буде дуже гаряче. Мається на увазі Каховка, Нова Каховка, оці регіони лівобережжя. І люди дуже-дуже сильно налякані, тому що, ну, насправді, ніхто не знає, чого можна очікувати від росіян. Дуже вам дякую за коментарі, Олеже. Дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. Надзвичайно важливу інформацію розповіли ви зараз. Олег Батурін, журналіст із Каховки, говорив зі мною. Підписуйся на канал Радіо НВ. От тут.